Минулорічний фестиваль польського кіно «Бо» позитивно оцінив Польський інститут кіномистецтва, тому і цьогоріч його підтримав. Мандрівний фестиваль вже побував у Львові, Мостицьках та Луцьку. Тепер подивитись польські кінострічки зможуть і тернополяни. І будемо показувати 3 групи фільмів. Ми будемо показувати 3 групи фільмів. Художні фільми ми демонструватимемо у Палаці кіно. Також запрошуємо на казки, які будемо показувати тут, у Перемозі. Казки для дітей безкоштовно показуватимуть із 1 грудня. Вільний вхід – подарунок на Миколая, каже один із організаторів фестивалю «Бо» Анжей Кемпінський. А із 30 листопада у кінопалаці показуватимуть художні та документальні фільми. Фестиваль відкриють стрічкою Аніти Гаргас «10.04.10». Це журналістське розслідування обставин загибелі президента Польщі Леха Качинського в авіакатастрофі під Смоленськом. Ще один фільм, яким відкриють фестиваль – детективна стрічка режисера Яцека Бромські «Заплутана справа». Офіційне відкриття фестивалю польського кіно «Бо» 30 листопада о 18:00 у кінопалаці, куди і запрошують тернополян. Буде там музика Скорика. Буде там музикант Скорик, ваш відомий композитор. І моя музика із мого проекту «Дракон дощ». Це музична казка, яку ми готуємо. Дракон дощ. Фільми у рамках фестивалю можна буде переглянути також у Тернопільському національному педуніверситеті.